Малята, я пропоную вам вивчити віршик Галини Шевчук «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. А зараз у мене до вас запитання. Які фрукти поспіють у садках восени? Думайте уважно. Так. Які овочі збирають в городах? Так. І останнє запитання. Що збирає білочка в запас на зиму? Чекаю на ваші відповіді, малята.